У нас в державі чомусь так відбувається, що держава – це щось окреме, а от там десь суспільство, а там десь якісь ініціативи, а там десь іще щось. Згодні зі мною? От над цим треба в першу чергу працювати. Держава – це сервісний центр. Держава має надавати послуги. Але проблема України і українського суспільства досить тривалий час, там, мені здається, вона ще досі не вирішена, в тому, що в нас немає точки зборки. Тобто оцього альтернативного лобістського центру, який би тиснув на державу, пропонував державі, контролював державу. От мені здається, що Global Ukrainians, організація Global Ukraine, можуть стати цією точкою зборки, яка навколо себе об'єднає всіх людей, яким доля України не просто не байдужа, яка болить. І не просто в Фейсбуці на дивані, а в конкретних справах. Бо в Фейсбуці ми всі герої. Ми всі готові завтра йти воювати на фронт. Ми всі готові там давати поради про все, навіть про те, як кіберзлочинців там переловити за один день. А якщо щось зробити, це отут вже проблеми. Тобто перше, до чого я хотів би вас закликати, стати цією точкою зборки і брати на себе ініціативу. Друге, пан Георгій Вашадзе, не бачу, мабуть, пішов, виступив потрясно таким, знаєте, пасіонарним, як то кажуть, такими речами. Да? Але ви знаєте, мені здається, між білим і чорним дуже багато інших кольорів. От я теж бюрократ, був бюрократом, уже скільки, дай Бог пам'яті, 4 роки я вже як не бюрократ, не жалкую за цим, але тяне все одно в дипломатію, може колись повернусь. Але будучи бюрократом, я прийшов до такого висновку, і то дуже швидко, не ставши ще навіть великим там якимсь керівником, ще в часи, коли був аташе, там, третій секретар і так далі. Все завжди залежить від кожної конкретної людини. Коли я прийшов, наприклад, в Кабмін створювати Кордбюро з європейської еретичної інтеграції, моє спілкування з будь-яким з старожилів, з керівників, починалося з «нєт». Я можу запросити посла? Нєт. Я можу мати собі бланк? Нєт. Я можу там те-то? Нєт. Все «нєт». Але завершувалось «да». Тому що я знаходив аргументи, я тис, я переконував, не здавався, поки не вдавалося все-таки отримати результат. Так само і тут. Для того, щоб зробити реформи в країні, для того, щоб зробити наші міністерства там і так далі дієздатними, не треба всіх вигнати і набрати нових, в жодному випадку. Треба зробити умови, треба дати мотивацію людям, треба запровадити прозорий механізм набору і оцінки результативності. Отоді буде справа, коли буде поєднано і той досвід, який неоцінений, його за один-два дня, за місяць, рік не набудеш. І ота молода, ну як сказати, російською мовою, задорність, да, задоро той, да, коли людина хоче, коли вона може спати по 4-5 годин, ми вже там 45-50 не можемо. А люди там в 20-25 вони можуть. Я пам'ятаю, я просипався в 6 годин і біг в МЗС, ніхто мене не заставляв. 8 максимум я був на роботі. А йшов звідти там, ну, не раніше, чим 10. Так же само і тут. Якщо ми будемо поєднувати ці команди, досвід і задор, то тоді буде справа. Третє. Багато кажуть про те, що Україна – це дуже перспективна країна. В Україні є, по суті, все. Там чорнозем, там якісь технології, там розумні люди. Ну, дуже багато чого. Да? Але от не вдається. Ну, от не вдається, ми до сих пір щось там у нас десь... Тобто тиліпаємося на рівні failed state, да, як люблять росіяни говорити, і багато хто за ними вже повторює. В чому проблема? Бо нема менеджмента, бо нема лідершіп, лідерства. Бо ми не можемо обрати людей, які будуть правильно керувати цією країною, які будуть правильно розподіляти ті ресурси, використовувати їх. Я сьогодні мав нагоду подивитися чергову серію парламентської Санта-Барбари під назвою «Регламентний комітет». Хто дивився? Підніміть руки. Ніхто не дивився? О, хто дивився, мене зрозуміють. Знаєте, яке в мене було відчуття? Відрази і сорому. Відрази і сорому. Не тільки через цього Розенблата, а через те, як вели себе депутати навколо нього. Через те, яка, знаєте, рівень дискусії. Кого ми обираємо? Хто нами керує? Хто пише закони? Виявляєте собі? Мені, наприклад, байдуже, сяде цей Розенблат чи ні? На одного більше, на одного менше, ну, нічого не вирішує. Але... Ну, легше, може, десь на одну там дещицю, да? Якщо би посадити 1000, як там Лікюван, да? Цей сінгапурський геній, то тоді, може, було по-другому. Але лідерство, воно нівідкуди не береться, його беруть на себе. І мені здається, більше того, я в цьому переконаний, що серед вас багато лідерів, що ви можете брати відповідальність.
І я би от третє, на чому би наголосив, до чого б вас закликав, не бояться брати відповідальність. Іти, добиватися в посольство, приїхавши сюди в міністерство, на телевізорі, в будь-якій програмі, статті там і таке інше. Як ми зможемо вибрати справжніх лідерів у владу, як ми самі візьмемо на себе відповідальність і станемо, сформуємо те, що називається лідершіп, тоді в цій державі дуже швидко все наладиться. Четверте. Віліте, якщо можна, десь 5, не більше. Четверте. Всі знають державу Ізраїль. Хто не знає, підніміть руки. Всі знають. Як ви думаєте, чи вижила б держава Ізраїль, якби її не підтримували її, ну, скажімо, громадяни, євреї по всьому світі? Я сумніваюся, щоб вижила. От повірте, Україна, от я як українець, я в основному живу в Україні, хоча час від часу кудись подорожую, да? Вона зараз в такій же самій ситуації. Більше того, ми в гіршій ситуації. Мені здається, може я помиляюсь, поправте мене, але люди, які не живуть постійно в Україні, які там в Іспанії, як от пан Микола, чи хтось в Ірландії, чи, а особливо там в Австралії, там в парі і так далі, ви не відчуваєте до кінця, що тут відбувається. Зараз наступає момент істини. У нас time is running. Якщо дуже швидко ми не зможемо переламати ситуацію, ми всі українці, то Україні, на жаль, не крамольну, цинічну фразу, не загрожує успіх. Секундочку. Так от, ви, як експати, як люди, які добились успіху в тих країнах, де ви живете, як люди, які вміють комунікувати по-західному, по-інакшому, чим в Україні ми, да, люди, які мають зв'язки і контакти, мали б, на мою думку, більш серйозно заботитися про те, як цю Україну врятувати, щоб оцей період ми пройшли. Цей, ну, такий, знаєте, дуже тяжкий з точки зору історії. І я б вас закликав до того, щоб ви були, знаєте, от, послами України, кожен в своєму місті-містечку. Я коли в 2001 році працював в Хорватії, в місії ОБСЄ, ну, і комунікував з багатьма там лідерами місцевих громад, там, і таке інше, в повоєнний період. І от одного разу мені приходить лист, там якась ініціатива, там ми обговорили, до мене звернулись так. You as ambassador of your country, as ambassador of Ukraine, ви як посол України, ну і там то-то-то-то-то. Ви знаєте, я зразу навіть не зрозумів, на який я посол. Я приїхав, там третій секретар був, тут там нещасний democratization officer, ну це я так ультрирую. Але потім я, знаєте, пересмислив і відчув, да, от нас так сприймають. Якщо ви говорите впевнено, фахово, якщо ви даєте здорові ідеї, якщо ви обґрунтуєте, не просите, а пояснюйте, чому це вигідно кожному конкретному кантону в Іспанії, там, чи, я не знаю, кожному конкретній мерії в будь-якій країні чи десь, будь на стороні України, то це от буде відповідно таке ж саме сприйняття до вас. І останнє. В Україні три проблеми, ну, як на мене. Їх, до речі, про них пан Євген говорив, Бистрицький. Це корупція, це реформи, вірніше, не роблення реформ, це війна. Да? І от саме такі ієрархії, я би сказав. Стосовно перших двох. Корупція і нероблення реформ. Що в результаті? Україна на останньому місці в Європі по рівню корупції, Україна на третьому місці в світі по рівню тіньової економіки. Жахливі цифри, жахливі місця. Да? Те, що стосується війни. Досить довго, досить тривалий час в Україні багато хто вважав, що та зараз Путін завалиться, та там росіяни повстануть, його викинуть, та Росія не зможе, там та нас Захід спасе. Ні, я до сих пір, до речі, їздю в Росію, не боюсь цього казати публічно на їхні шоу, боюсь там, якби, ну це мій якби інформаційний фронт. Я бачу, що там серйозна потуга. Вона може так ще 10 і 20 і 30 років нас розшматовувати, намагатися знищити. Тому війна далеко не закінчилась. І от якщо ми говоримо про ці три пріоритети для України, то мені би видавалося, що Global Ukrainians і організація Global Ukraine могла б теж підготувати певні стратегії, як подолати корупцію, яким чином пришвидшити реформи, яка це концепція була б реформ, і як виходить з кризи, спричиненої агресією Росії проти України, як, по суті, відновити територіальну цілісність України, адже втратено понад 7% території тимчасово. От на цих 5 пріоритетів я би пропонував всім сконцентруватися.